дуже рада. Тільки що була досить дивна така подорож. Нічого не зрозуміло, здається, там дуже багато питань. Кожен сам на себе каже, що він кращий. І на тих кажуть, і на тих кажуть, як так вийшли. Та непорозуміння робили. Ми повертаємося до місця, де зараз. Знаходиться друга сотня, яка спочатку висипалась, так розумію, з наміром розчистити барикаду. Але це викликало обурення городян, учасників Майдану. Ну, не можна сказати жителями, бо не обов'язково. Тут дуже багато громадських організацій знаходиться, котрі не живуть, але працюють на Майдані. І знов спалахнули суперечки щодо того, чи потрібно розбирати барикади, чи не потрібно, взаємні звинувачення. Ну, ми так і не зрозуміли, як спільнотове, навіщо продовжувати наполягати на цьому розчищенню, чи коли це на розчищенні барикад, коли саме в цей час, коли дуже багато інших проблем, і військових, і цивільних, і політичних, і проблема з тим, як змусить наш уряд виконувати місію Майдану, вимогу Майдану, і з війною на Сході, і дуже багато інших проблем. Чому саме зараз розпалюється стільки